Вітаю вас, друзі! Сьогодні в мене маленьке грибне свято. Є така традиція в мене, ми з моїм другом Сашком кожного року, ще весни, відправляємося у пошуках зморшків і стівних, і вони є. Подивіться, яка краса. В цьому році це перші такі грибочки наші, до цього я шукав інші види. Шапинки шукав, потім конічні зморшки шукав. І ось нарешті в нас з'явилися і оці. Ми тільки прийшли, і одразу вже є знахідки. Сашко вже теж трішки зібрав їх. От, тож будемо ходити в ці чудові локації, шукати далі. Нема слів, я щасливий. Залишайтеся з нами. Ще раз кажу вам про цей чудовий вид. Думаю, знахідок сьогодні буде багато. Дякую. Друзі, привіт. Гриби у нас тут є. Холодно трошки, сьогодні пасмурно. Але вже щось полювали. Тому залишайтеся з нами. Підписуйтесь. Будемо шукати такі красені. Я от довго дуже цікавився, друзі, таким питанням, дивіться. От в деяких енциклопедіях і сайтах проведено, що є зморшок їстівний, а є звичайний. І вони мають дещо різну бінамінальну назву, так? Тобто зовнішні ознаки вони схожі, але у їстівних виходить таке забарвлення однотонне, а у звичайних темні камірочки оці. І одне називається Marcella vulgaris, а інше Marcella esculenta. Тому мені здається, все-таки це кілька видів, але схожих. Ну все це цікаво, якщо знайдемо такі екземпляри, які можна буде дійсно порівняти, то постараємося вам показати. А як не знайдемо, то іншого разу. Тож будемо шукати далі тут. Ну, взагалі сама локація цікава тим, що тут місцями піщаний ґрунт взагалі схожий до такого ґрунту, як на річці Десна, де теж цей вид я знаходив. От. Ну, а серед рослинності все підряд. Тут і осики є, і хвоя, тобто я не можу сказати, що якийсь там один вид дерев і все. Всілякі є. Дивіться, який симпатичний. Більшість ще, ну, скажімо так, не маленькі, але і не гіганти. Вони дуже молоді, чисті, дуже класно підійдуть для заготовки. Взагалі хочу насмажити їх. Класний рецепт – це зморшок на вершковому маслі. От, такі прості інгредієнти, здавалося б, але дійсно дуже смачно виходить. От, а ще я дуже радію тому моменту, що ми з другом знаємо вже тут місцини, і це вже чи третій, чи четвертий рік ми їх знову тут знаходимо. І це свідчить про те, що це місце для них дійсно оптимальне, родюче. І отак от є результат. Досить волого в нас. Я в минулих сюжетах там і у своїх YouTube Shorts показував вам конічні зморшки, то от з їх плодоношенням в нас була біда, тому що часто змінювалася температура, було дуже сухо один момент, і вони дуже швидко відійшли. А з цьому виду пощастило більше.
Шановні підписники, дивіться. Такі вже більші попадаються. Дуже молоді гриби, якісні. Саме цікаве, що от деякі місцинки, де ми вже бували, і в минулі роки в одному місці ми збирали, зовсім маленькі завжди попадаються, а потім йдемо в іншу і попадаються більші. Я не знаю, з чим це пов'язано, може це збіг, може якась закономірність. Але так чи інакше вони є. Так, друзі, дивіться, в кадрі мене нема, але будуть гриби. Ми вам обіцяли невеличку порівняльну характеристику, дивіться. Звісно, я не міколог, там не професійний вчений, але я людина, яка дійсно цікавиться грибами, і я хочу для себе зрозуміти різницю. От ми з Саньком не перший рік бачимо, що дійсно кілька видів схожих, але відрізняються. Ну от, як і казав, шукав інформацію, дивився туди-сюди, і що я вам скажу? Дивіться, оцей грибочок, бачите, він однотонний, великий, має такі камірки, такий кремовий приємний колір. От. І оце, виходячи з кількох сайтів, як я зрозумів, є зморшком їстівним. Морчелла есculenta, якщо я правильно кажу. А цей малюк, бачите, має темненькі камірочки всередині. І іноді такі бугорочки бувають. А це Morchella vulgaris. Зморшок звичайний. Тобто, і той вид їстівний, цінний, шикарний зморшок. Але об'єктивно, вони різні. І хоча це і одна родина, але все-таки різниця очевидна. Тому, кому цікава ця тема, зверніть на цей момент увагу. І ось ще хочу таку вам показати знахідку. Це Саня мене покликав, знайшов такого великого. Ну, чесно, стільки позитивних емоцій, от уявіть, друзі. Останній раз ми тут знаходили їх цілий рік назад. І от чекаєш наступної весни, їдеш, сподіваєшся, що знайдеш і знаходиш знову. Отакі два гарні грибочки. Третя Саня вже. Да, Сань? Да. Бачите, ця місцина така досить, ну як сказати правильно, заросша. Наче трави багато і те, і все, але вони себе чудово тут почувають, як ви бачите. Мені здається, оптимальна погода. Все-таки після цієї спеки в нас знизилась температура, пройшли дощі. І я насправді десь днів 9 назад сюди приїжджав, думав щось подивитися. Було дуже сухо, ніяких ознак їх не було. От уявіть, 9 діб пройшло, і ми їх знаходимо. А в цій локації ми знаходимо найбільші наші знахідки. І зараз покажемо, які. Ось такі майже в ладошку. Класи. Але це ще не все. Ходім. Тут є ще наш самий гігантський такий дружище. Дивіться, які гарні. Яка ніжка класна. Чистенький. О, це вже топчик. Бачите, друзі, які знахідки. Сонечко вийшло, взагалі клас. Ой, да, супер.
дивитися. Ми, до речі, сьогодні з Саньком поїхали взагалі з самого ранку, зустрілися вже о 7:30, на великий погнали. Ну і чесно кажучи, ви знаєте, дуже, дуже приємно от в таких місцях зустрічати день. Було пасмурно, навіть дощило, а тепер от уже і сонце. Сподіваюсь, порадували вас гарними знахідками. Походимо тут ще і поїдемо додому. Ножик вдали. Це пані Лариса подарувала мені. В Фейсбуці подружилися, я там постійно роблю всілякі публікації зі своїх походів. І от людина мене вирішила підтримати, і я такий подаруночок мені зробила. Класний ножик. Сподобався, хожу з радістю з ним. Сьогодні в нього, можна сказати, такий перший збір цього ножа. Ну, взагалі другий, тому що вчора я конічні з ним ще шукав, але все-таки я вчора сюжет не знімав великий, а сьогодні він уже задіяний в сюжеті. Так, друзі, дивіться, під кінець ми з Санею натрапили на полянку таких чудових конічних зморшків, причому молоденьких. Я ще вчора, 22 числа, в іншій місцині знаходив, то вже взагалі вони відійшли майже. І я її не сподівався побачити. І от шукали ми сьогодні звичайні зморшки, там їстівні, а попали ще й на такі конічні, подивіться. Їх тут ціла полянка. Бачите, скільки? Це далеко не всі, я вам частинку покажу. От, тобто такий бонус буває приємним взагалі під кінець походу. Клас! Ну що, грибочки ми знайшли, наші чудові. Знайшли їх немало. Всі показувати не буду, як завжди. От. Значить, я думаю, що ми сюди ще повернемося. Десь через тиждень. І, ймовірно, буде ще один цікавий сюжетик. І, думаю, порадую вас гарними знахідками та цікавою інформацією. Не забудьте підписатися на канал, підтримати цю позитивну справу. Я вам всім дякую. Залишайтеся зі мною.